Вдалим у спортивних досягненнях виявився травень для коломийських рятувальників. Так Корницька дружина юних пожежних стала кращою на Прикарпатті та їде від області на всеукраїнські змагання у Крим. У пожежно-прикладному спорті коломийський відділ став чемпіоном Івано-Франківщини. Цей традиційний захід проходить щороку і присвячений пам'яті героїв пожежних. І третій цікавий захід – це змагання між сільськими пожежними командами Івано-Франківщини. Як все відбувалося, дивіться далі. У нас завжди традиційно проводять змагання серед пожежно-прикладних команд, тобто пожежних команд, які знаходяться на території нашої області. Команд було 22 команди. Ну і так склалася доля, що ми цей раз виграли. Знову підтвердили, що ми самі кращі в області, зайняли перше місце. Звичайно, боротьба була важка, тому що команди були підготовлені професійно. В кожній команді є майстри спорту. Ну, ми фактично зайняли перше місце, що дуже приємно. Сині були команди з надвірної. Там є дві команди, об'єктова одна команда, яка охороняє нафтопереробний завод, і з Бурштина. Тобто команди, які об'єктові, які більше займаються спортом, вони охороняють об'єкти. І там є спирти, майстри спорту, так що тут дуже сильні команди були. Були такі цінні подарунки, були за перше місце нам дали таку правильну машину, де особовий склад буде після бойового чергування приходити, бойовки донести додому, щоб дружина стирала, вже буде тут стирати прямо на фірмі. А на місці хлопці похвалили? А на місці вони отримують кожен відгули, тому що ми реально, у нас зараз коштами трохи проблеми, то вони будуть отримувати відгули. Було ще у нас змагання паралельно між сільськими пожежними командами. У нас на сьогоднішній день в районі нараховується три сільські пожежні команди. Це є селище Печеніжин, селище Віздець і Спас. Ну, ми вибрали саме сильнішу команду, це селище Печеніжин, вони поїхали, виступили, я рахую, непогано, зайняли друге загальне місце, серед було 16 сільських пожежних команд. Їм дали такий цінний подарунок, косарку, також вони вже мають, щоб там не легше їм косити, щоб вже косою не махали, щоб вони могли там гарно проводити порядочок свою територію. Так що всім спасибі тим якраз простим людям, які працюють, і голові сільської ради, і всі.